Привіт, маленькі друзі! Вітаємо вас на каналі «З любов'ю до дітей». Мене звати Каріна. А мене Софія. Разом ми гурт Малдіви. Сьогодні ми побуваємо з вами на загадковій планеті. На планеті Алфавіт. І спробуємо познайомитись із голосними буквами, які живуть на ній. Уважно слідкуйте за словами пісні та повторюйте рухи за нами. Раз, два, три, почали! Ми з друзями сідаємо в казковий зореліт і весело мандруєм на планету Алфавіт. Тут мешканці чудові, тут буквочки живуть, вони нас зустрічають, уже до нас ідуть. Це буквочка казкова, красива, голосна, вона така чудова, весела буква А. До нас уже підходить яскравий друг і ні, це мила і усміхнена висока буква І. А хто ж це заглядає до нас уже в вікно, це кругла наче м'ячик, шає літера, гостинці нам несе, це щира і цікава, весела буква Е. Ця буквочка чарівна, привіт я їй скажу, усім нам посміхається щаслива буква У. Хтось там ніяко віє, іди скоріш сюди, сором'язлива, поважна буква І. Привіт вам, друзі, скажемо! Привіт, привіт, привіт! Всім мешканцям чудовим планети Алфавіт! А! Привіт, привіт, привіт! Всім мешканцям чудовим планети Алфавіт! Дякуємо, що навчались разом з нами. Гурт Малдіви та канал «З любов'ю до дітей» готують для вас ще багато нових пісень. До нових зустрічей! Па-па!